Відсьогодні українців почали щеплювати новою вакциною. Китайський коронавак прибув до України 25 березня і майже три тижні проходив лабораторний контроль. Від учора вакцину розвезли по регіонах і вже сьогодні взялися до щеплень. Насамперед, літніх, маломобільних людей, а також поліції та педагогів, які готуватимуть ЗНО. Початок вакцинації коронаваком у шкільному медпункті бачила Майя Підгородецька. Вакцинуватися чи ні, педагоги цієї школи майже не вагаються. Два тижні тому поховали колегу, яка померла від коронавірусу. Учителька німецької пані Олена каже, трагедія розвіяла навіть найменші сумніви. Якщо, наприклад, раніше, да, навіть думки такої не було вакцинуватися, от, і навіть я б сказала, ну, такого страху не було. Ну, є і є, але потім, коли в твоєму оточенні з'являються такі випадки, не просто захворювання, да, там літальні якісь сходи, то звичайно, що страшно, дуже страшно. Тож тільки-но дізналися, що педагоги у списку на коронавак попросили про щеплення не лише ті вчителі, які прийматимуть ЗНО, а й решта. Ти працюєш учителем і маєш піклуватися не тільки про себе, а й тих, хто тебе оточує. Директорка гімназії, у якій сьогодні вакцинують учителів Вишгорода, каже, такої активності й сама не очікувала. Я в Вайбері створила групу, де написала інформацію про те, що буде вакцинація, і хто вирішив брати участь, будь ласка. Є у списку охочих і ті, хто перехворів ковідом раніше. Пережив вже на собі цю слабкість, головний біль та інші симптоми, і не хочу, щоб це повторилося з новим штамом. Сподіваюся, що якщо навіть і захворіє, то перебіг буде в, ну, легкій формі. Перш ніж вакцинувати педагогів, лікарі проводять стандартні підготовчі процедури. За останній час температура не підвищувалася. І дають добро на щеплення лише тим, хто почувається добре. Згідно новітніх стандартів, не потрібно проводити поглиблене обстеження пацієнта. Достатньо відсутні скарг, нормальна температура і особа не вакцинована іншою вакциною. Вакцинують учителів просто у шкільному медпункті. Коронавак тримають у холодному місці і колють одразу, дотримуючись температурного режиму. Робимо у ліву руку, тому що може завтра поболіти рука, щоб ви не боялися. Перша доза Олени зарахована. Хвилювалися, але пережила, все добре. Повторну дозу коронаваку цим педагогам слід ввести не раніше, ніж за 28 днів. Наразі ж домашнє завдання вчителям – стежити за самопочуттям і поберегти вакциновану руку від навантажень. Майя Підгородецька, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ.